Знімаю стару фарбу, встановлюю декор та фарбую білий кант. Вітаю, друзі! Ну, що тут сказати? Ви цього дочекались. Залізниця. Сьогодні розповім про конверсію чматри в сучасну ліврею Укрзалізниці. Матеріал назнімав майже на 10 годин, тому вирішив розділити сюжет на дві частини. Тож, заварюйте чайок та приємного перегляду. За основу була обрана модель із чеською лівреєю від Picco. З неї я буду робити чмуху з номером 5456, що має приписку до ТЧ-5 Полтава. Цей локомотив отримав оновлену ліврею в червні 2023 року під час ремонту в ТЧ-9 Лозова. Європейський варіант локомотива має деякі конструктивні відмінності, серед яких відразу вибивається наявність буферів, гачок з чепу, фігурні сходинки на дах та інші незначні відмінності. Проте все це легко адаптується під локомотив прототипа. Для початку треба повністю розібрати модель. Один з підписників презентував мені м'який стенд для обслуговування моделей. Юрій, дуже вам дякую. Тепер моє робоче місце стало виглядати значно солідніше. В моделі встановлено плату керування під декодер із роз'ємом PLUX22, що дозволяє керувати освітленням ходових ліхтарів, прожекторами та індикатором номерного знака в передній частині локомотива. А якщо встановити динамік із відповідним декодером, то модель стане справжньою мініатюрою прототипу. При огляді плати помітив розводи флюса, що не дуже схоже на заводську пайку, тому хтось вже тут лазив. В роботі це моя перша модель від Picco, і я був здивований побачити, що вся нижня частина разом із декором відлита з металу. Якщо згадати ту ж чмуху від Rocco, там весь зовнішній обвіз з пластику, тож в даному випадку попереду чекає великий об'єм роботи. В першу чергу демонтую огорожу, бо в процесі її можна легко пошкодити. Але тут не все так просто. Виробник посадив її на клей. Тому використовую дебондер, який розчиняє цианоакрилат, він же суперклей. Але попереджаю, він може і фарбу розчиняти. Тож, якщо будете щось подібне повторювати, враховуйте цю особливість. Мені ж тут немає чого боятися, можна сміливо поливати всі точки фіксації. Щоб ви розуміли, навіть буфера приклеєні.
Для подальшої роботи потрібно відпаяти контакти візків. Запам'ятовую, де який кольор дроту та обережно їх відокремлюю. Виконання візків мені взагалі не сподобалось. Вони складаються з 3 деталей на засувках, через що вся конструкція виглядає не дуже надійною. Проте моделісти із досвідом запевняють, що не дивлячись на цю особливість, візки ходять роками без будь-яких нарікань. Центральна колісна пара без приводу, хоча, якщо згадати чмуху від Rocco, там привід на всі 3 пари. Далі демонтую механізм зчепу, що кріпиться на 2 болтах. Редуктор по факту ніяк не зафіксовано, його рух просто обмежується корпусом черв'ячного механізму. Ось так легко він знімається. Поки закриваю всі механізми та редуктор, аби туди не потрапляв пил. На цьому наче все. В руках у мене монолітна металева рама, яка важить 191 грам. Тепер до роботи. В першу чергу знімаю стару фарбу. Для цього використовую змивку SP6. Її достатньо нанести на модель тонким шаром та зачекати 15 хвилин. В процесі фарба набрякає та відшаровується. Зауважу, що в роботі з цим розчинником треба обов'язково одягнути перчатки та бажано захистити очі та дихальні шляхи. Ну і, звісно, обов'язково провітрювати приміщення. Знімати фарбу довелося в декілька підходів, після чого стало видно найдрібніші деталі, що були просто залиті товстим шаром фарби. Щоб ви розуміли, на цих сходинках не було видно насічку, а на бокових гранях клепка разом з ребрами були сильно замилені. Звісно, це типова історія для будь-якої дієкаст-моделі, які за технологією заливаються товстим шаром фарби. Це необхідно, аби скрити недоліки обробки відливки, кратери лиття чи навіть механічні пошкодження. Так, товстий шар фарби все це маскує, але при цьому значно страждає дрібне деталювання. Розглядаючи модель, помітив скол. На якому етапі це відбулось, не знаю, модель наче ніде не стукав та не упускав. Коли через збільшуване скло подивився на місце сколу, помітив глянцевий відблиск, що дуже схоже на бульбашки повітря. Ось тут це добре видно. Скоріше за все, просто нюанси лиття, тим більше у такому тонкому місці. Не виключаю теорію, що цей куточок просто тримався за фарбу. Але все це не важливо, треба ремонтувати. Беру сверло перетином 0,2 мм та роблю 2 отвори, в які необхідно буде встановити армуючий дріт, бо воно ж не буде триматися, якщо просто наляпати туди шпаклівки.
Також взагалі не варіант ліпити в стик. Тому, аби збільшити площу контакта шпаклівки з металом, формую фаску, що заходить вглиб поверхні на 1,5-2 мм. Тепер замішую двохкомпонентну автомобільну шпаклівку. Вона швидко застигає, проте в ідеалі їй треба дати добу часу, аби воно остаточно кристалізувалося. Поки я зробив первинну обробку, підігнавши контур куточка до необхідних розмірів. Далі треба прибрати деталювання та зашпаклювати дірки посадочних місць. Також не забуваю про внутрішню сторону, де притискаю шпаклівку, аби і тут зрівняти поверхню. А поки шпаклівка сохне, шліфую недоліки обробки відливки. Видно, що на виробництві все це робиться крупним надфілем без особливої уваги. Як я раніше казав, саме подібні речі добре маскуються товстим шаром фарби. По факту, для виробництва це не критично. А ось для витонченого фарбування потрібно вилизувати деталь до ідеалу. Після цієї процедури тримати відливку стало значно приємніше. Друзі, дякую вам за підтримку мого каналу. Деякі спонсори зі мною вже більше 3 років. Я безмежно дякую вам за інтерес до мого контенту та фінансову підтримку. Все ось це, що ви бачите, досі тримається лише завдяки вам. Дуже і дуже дякую. Далі зачищаю отвори від залишків суперклею та фарби. Штангелем відмічаю позицію отвору та вручну обережно його засверлюю. Все вийшло просто ідеально. Цей куточок я брав на злам, та він витримав навантаження. Тож, можна переходити до наступного кроку. В якості ґрунтовки використовую двохкомпонентний автомобільний ґрунт. Обов'язково знежирюю деталь та покриваю її тонким шаром.
Це перший шар, який проявить всі недоліки. Потім прибираю їх м'яким наждачним папером. Повторюю цю операцію, допоки поверхня не стане ідеальною. Також важливо, щоб не було видно голий метал, бо якщо на таку поверхню покласти фарбу, з часом обов'язково проступить ореол. На фінальному етапі всі подібні ділянки маскую рідко розчиненою ґрунтовкою. Процес шпаклювання та ґрунтування деталі в мене зайняв майже тиждень. Я прибічник того, що кожен шар має вистоятися, бо якщо поквапитися та знехтувати цим правилом, ґрунтовка чи шпаклівка обов'язково дасть усадку і поверхня втратить однорідність. Тож тільки після цього беруся за фарбування в наступній послідовності. Спершу фарбую червоні елементи, а потім решту в чорний. Червону фарбу обов'язково задуваю на білу базу. Тільки так можна отримати яскравий червоний, задуваючи його тонким шаром. Далі надуваю шар глянцевого лаку, стійкого до ультрафіолету. Це не дасть лаку з часом пожовкнути та вигоріти фарбі. Щоправда, ефективність цього захисту я не можу гарантувати. Але з цим лаком я працюю вже більше 5 років і взагалі жодних нарікань. Він прозорий та добре зберігає глянцевий відблиск, навіть якщо припадає пилом. Особливу увагу приділяю нижній грані, вздовж якої рухається шахта щепки. Тут надуваю товстий шар лаку, адже це місце схильне до сколів. При маскуванні бокової поверхні додатково треба захистити цю ділянку, адже фарба здатна пройти навіть скрізь такі малі отвори. Тепер треба встановити послідовність фарбування. Так як механізм щепу має рухомі елементи, внутрішню сторону рами та механізму буду фарбувати в глянцевий чорний. Як правило, ця фарба стійка до протирання, а гладка поверхня зберігає мінімальне тертя, що ніяк не вплине на роботу механізму.
Щоб не вигадувати маски для цієї ділянки, просто вкладаю туди відповідні деталі. Для іншої поверхні рами замішую розчин з фарби та матового лаку. Це створить глибоку матову поверхню з таким дрібним сатиновим відблиском. І головне, фарба зберігає свій насичений чорний колір. На цій ділянці дуже добре видно об'ємну сатинову фактуру, про яку я раніше казав. Мені дуже подобається цей ефект. Фарба ще підсохне і стане однорідною. Тепер, відповідно до прототипу, треба зробити деталювання передньої частини локомотива. Всі ці елементи я вирішив надрукувати на 3D-принтері. Це дозволить зробити об'ємний номерний знак, відтворити болтові з'єднання та інші деталі максимально приближено до оригіналу. Аби все це рівно наклеїти, на плоттері вирізав трафарет, а далі, схрестивши пальці, пішов все доклеїти, адже тут немає права на помилку. Із особливостей зі сторони кабіни машиніста є додатковий лючок, тож виготовив і його теж. Наступний елемент – це, не знаю, як його правильно технічно назвати,
Проте російсько він зветься «Метєльник», а «метєля» – це завірюха. Що, невже завірюшник? Не думаю. Тому буду його називати «очисник шляху». Ну або можна ще назвати «шляхоочисник». О, це навіть краще вже звучить. В комплекті до моделі він просто прямої форми. На прототипі ж він утворює, так би мовити, дзьобик із кутків різного профілю. Тут дещо погано видно, продемонструю на іншому локомотиві. Проте конструктивно він такий самий. Друкую його на 3D-принтері зі смоли підвищеної міцності. На жаль, 3D-друк – це гарно та зручно, але навіть така особлива смола залишається крихкою. Тож на моделі ця деталь буде самою вразливою. Можна навіть одразу друкувати і фарбувати декілька запасних. Далі металева огорожа. Її теж треба зачистити від старої фарби та залишків суперклею, якого там вдосталь намазано. Для цього занурюю всі деталі в змивку фарби. А поки все це розчиняється, почну робити візки. Якщо придивитися, з однієї сторони видно пожовклий пластик. Схоже, модель довго стояла під прямими сонячними променями. Тому завжди пам'ятайте про це і зберігайте свої моделі подалі від сонця. По візках я собі придумав наступну стратегію. Знизу редуктора є отвори для мастила, а по боках, відповідно, отвори під колісні пари. Через них та кришку редуктора, хочеш не хочеш, але будуть проступати жирні сліди. Тому тіло самого редуктора буду фарбувати глянцевою фарбою, з якої дуже легко прибрати сліди мастила звичайною серветкою чи вушною паличкою. Накладки візка ж буду фарбувати по принципу як і раму. Аби не розбирати тіло редуктора та зберегти рідне мастило, було прийнято рішення залишити верхню частину з чор'ячним механізмом як є, в сірому кольорі по лінію з цим валом. Якщо на нього подивитися, він не обертається, тож його можна не маскувати. А ось ці отвори треба прикрити, бо фарба задується всередину. Також маскую контакти струмознімачів. В декілька підходів обов'язково знежирюю поверхню, проходячи по всіх закутках. Для першого шару використовую вже ґрунтовку для пластика. Далі, згідно послідовності фарбування, кришку редуктора задуваю глянцем, а накладки візків в матовий. В результаті вийшла дуже приваблива та практична для обслуговування деталь. Тіло редуктора фарбую повністю в глянець. Наступна черга – пофарбувати бандаж колісної пари в білий колір. Для цього я створив матрицю, яка впритул окреслює кант, тож фарба потрапить виключно на лицеву сторону бандажу. Перед фарбуванням повністю знежирюю всю поверхню. Подивіться, скільки бруду тільки на одному колесі. Тож ця чистка позитивно вплине на якість контакту колісних пар з рейками, що тим більше важливо при роботі з цифровим декодером. Спершу кожен бандаж задуваю двокомпонентною автомобільною ґрунтовкою. Результат просто ідеальний. Фарбувати бандажі було одне суцільне задоволення.
Ну що, тепер все готово, можна збирати все це діло докупи. На візку білий кант заграв новим контрастом. Я дуже задоволений, що не полінувався та зробив це, адже зараз візок виглядає просто вау. Після такого я навіть передумав забруднювати модель, вона просто ідеальна, бруд тут буде ні до чого, нехай чистенько їздить. Все-таки так, я сумував за залізницею і емоціями, що вона дарує. А тепер уявіть, все це ще буде їздити та видавати реалістичний звук роботи двигуна, тертя колісних пар з гострим звуком гальм та різким гудком під перемовини машиніста. Так, ладно, до цього ще рано, але ви зрозуміли, все це обов'язково буде в наступній серії. Ну що, товариство, від роботи над моделлю я отримав справжнє задоволення, а погляд на результат компенсує всі витрачені сили та емоції. Це буде по-справжньому унікальна, детально відтворена копія прототипа. Тож зустрінемось вже через тиждень, де я буду працювати із корпусом моделі. Повірте, там теж є над чим працювати та що показати. Дякую вам за увагу, обов'язково пишіть коментарі, можна навіть критику. Хоча, чесно, я не знаю, що тут критикувати. Але я вірю, що ви знайдете до чого приколупатися, я прислухаюся, і надалі мені це дозволить робити ще більш якісні моделі. А на цьому сьогодні все. До зустрічі, друзі!